Дитяча Біблія. Ісус в храмі. Євангеліє від Луки, глава 2, вірші з 40 по 51. Ісус жив і виховувався у місті Назарет. Він зростав, зміцнювався Духом Святим, сповнювався мудрості, і благодать Божа була на ньому. Кожного року його земні батьки ходили до Єрусалима на свято Пасхи. Коли Ісусові виповнилося 12 років, вони узяли його з собою. Після закінчення свята усі поверталися додому, а хлопчик Ісус залишився в Єрусалимі. Марія та Йосип цього не помітили, бо вважали, що він йде попереду з іншими їхніми родичами. Однак через деякий час вони почали розшукувати його серед своїх рідних та знайомих, з якими поверталися із Єрусалима. Не знайшовши Ісуса, Марія та Йосип повернулися назад до Єрусалима. І тільки через 3 дні знайшли його у храмі, де він сидів серед вчителів. Він слухав та запитував у них, а всі присутні дивувалися з його розуму і з його слів. Матір Ісусова здивувалась, що її слухняний син залишився у храмі, не попередивши її. Вона сказала йому: «Дитино, чому ти так учинив з нами? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе». А він їм відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить отцеві моєму?» Цими словами Ісус хотів сказати, що йому доручено його небесним отцем велику справу на землі. Але батьки не зрозуміли його слів. Однак Марія, матір його, зберегла їх у серці своїм. Ісус повернувся зі своїми батьками до Назарета і залишався їм слухняним завжди. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей.